Міста супутники столиці стрімко розвиваються. Одне за одним тут ростуть новобудови, відчиняються магазини. Ірпінь і Буча – міста обласного значення з досить щільною і великою забудовою. Кількість населення збільшується, просто в геометричній прогресії. Міські служби намагаються адаптуватися до нових умов. На Бучанській підстанції екстреної медичної допомоги вже давно не змінювалася кількість бригад. А половина машин в автопарку – старенькі «Газелі». На Бучанській підстанції 10 виїзних автомобілів, які обслуговують дуже великий район. Місяць Бучанська підстанція обслуговує 1600 викликів, 1650, 1700. На підстанції, кажуть, основні виклики – це падіння з висоти, ДТП, травми. Часто виїжджають на інфаркти та інсульти. Під час прогулянки літньому чоловікові стало погано. Лікарі підозрюють інфаркт. Дайте мені допомогу. Надають першу допомогу і забирають до лікарні. Прямо в швидкій роблять кардіограму. Інфаркту немає, гіпертонічний криз, все буде добре, їдемо в лікарню на лікування. Ще одна проблема густонаселених міст – затори на дорогах. Швидку не завжди пропускають. В укомплектованій сучасним обладнанням автівці лікарі почуваються впевнено, а пацієнти – безпечніше. Зараз ми подивимося, який у вас пульс. Для порівняння на підстанції показують стару «Газель». Машини нічим не оборудовані, апаратури немає, так як у реанімобілі «Peugeot». Тут треба всі процедури робити вручну. Для транспортування хворого машина дуже невдобна. А це новеньке «Peugeot», швидка класу «B», яку підстанція отримала від фонду Ріната Ахметова. Я дуже хочу подякувати Ріната Ахметова і його команду. У придбанні таких автомобілів. Такі автомобілі нам потрібні. Це реанімобілі. Не сравнить із нашими старими «Газелями». 200 швидких для України – це проєкт, який реалізується за ініціативи президента України Володимира Зеленського та за особистим рішенням Ріната Ахметова. Ми дуже вдячні фонду Ріната Ахметова і також нашому президенту Володимиру Зеленському за те, що така підтримка велика нашій підстанції. Тут є абсолютно все обладнання для того, щоб надати першу медичну екстрену допомогу хворим, постраждалим в будь-якій ситуації. Найближчим часом кожна область України отримає нові машини. За рік роботи швидкі врятують мільйон людських життів. Юлія Покідіна, Володимир Конопля для інформаційної програми «Дзеркало».